Українське майбутнє в НАТО. От про нього і будемо говорити далі з Романом Костенком, народним депутатом з фракції «Голос», і Федором Веніславським, теж народний депутат фракції, це народний депутат фракції «Слуга народу», і це представники комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Добрий день, слава Україні. Героям слава, вітаємо. Героям слава. Отже, перш за все, я би хотіла почути вашу думку стосовно значення цього візиту Столтенберга в Україну, першого після початку повномасштабного вторгнення і якраз напередодні Рамштайну. Отже, пане Романе, ваша думка. Ну, візити завжди таких, скажімо, поважних осіб, да, і вони є дуже важливими для нас. І, зокрема, коли Україна і в Конституції прописано, що ми йдемо в НАТО, і ми розуміємо, що тільки в НАТО ми безпосередньо в майбутньому зможемо забезпечити свою безпеку, то для нас має, попри те, що ми зараз ведемо війну з Російською Федерацією, має робитися все для того, щоб туди йти. І коли до нас приїжджає генеральний секретар і говорить про те, що ми будемо, скажімо, мати достойне місце в цьому, це, звичайно, дає нам якісь надії і перспективи. Але, звичайно ж, перспективи хотілося б почути конкретне запрошення. Ми знаємо, що в липні буде саміт НАТО, і я маю надію, що це про це було домовлено, хоча не було заявлено, що Україна там буде. Тому що я впевнений, що всі питання, як сказав президент Зеленський, в тому числі в цьому ветері, що війна і перемога України побудує взагалі нову безпеку, підходи до безпеки. А те, що буде обговорюватись НАТО на липневому цьому саміті, однозначно буде говоритися про Україну і про війну. Тому не можна нічого без нас говорити. І, звичайно, хотілося б, щоб ми там були, зокрема, говорили про подальший наш курс туди, для того, щоб ми могли стати дійсно достойним членом і в перспективі захищати свої кордони вже і свої, і натівські, в тому числі, разом з цим альянсом. Пане Федоре, ваша думка щодо цього візиту сьогоднішнього Столтенберга, що за ним стоїть, на вашу думку? Ну, по-перше, я би розглядав цей візит в кількох аспектах. Перший аспект – це те, що візит такого рівня, як правильно сказав Роман, це дуже чіткий сигнал для громадян України, для влади України, для нас всіх, і в тому числі і для наших ворогів, що Україна точно має підтримку, беззаперечну підтримку від лідерів країн-членів НАТО. І цей візит Столтенберга напередодні завтрашнього Рамштайну, він, я думаю, також має достатньо символічне значення, оскільки ми очікуємо, що завтра буде продовжено ту системну співпрацю країн-членів Альянсу і інших, які доєдналися до формату «Рамштайн» для допомоги Україні. З другого боку, я хотів би сказати, що, напевне, Столтенберг, вперше відвідавши Україну, він на власні очі переконався і йому продемонстрував, я думаю, президент і інші члени української влади продемонстрували ті звірства і докази тих воєнних злочинів, злочинів проти людства, які вчиняє Росія на території України, тому що вже самі заяви Столтенберга про те, що Україна буде розглядатися питання щодо членства України в НАТО на майбутньому вільносівському саміті, це також потужний сигнал, він про це заявив на одному з своїх виступів. Тому я думаю, це дуже важлива для нас, подія, дуже важливі сигнали. І нарешті, я думаю, що, напевне, Столтенберг мав в тому числі пересічиться, що українські збройні сили, сектор безпеки і оборони так дуже наблизився до тих стандартів, які на сьогоднішній день прийнятні в НАТО. Столтенберг також в своєму виступі сказав про те, що потрібно зробити все можливе, щоб Росія більше ніколи не воювала з Україною. Пане Романе, на вашу думку, що це має бути? Ну, тут, я думаю, це тут багато факторів. По-перше, нам потрібно перемогти Російську Федерацію і вигнати Росію з нашої землі. І це буде перемога для всіх, зокрема, і для країн, безпосередньо європейських країн Альянсу. Ми всі розуміємо, що якби Україна програла війну, то зараз би вже європейські країни вели війну проти Російської Федерації. І цими словами він ще раз говорить про те, що якщо Росія буде воювати з Україною, то перемога над Україною і зараз, і в подальшому, це буде відкриття кордонів і відкриття можливості для Росії воювати з іншими європейськими кордонами. Що це означає для НАТО? І ми знаємо, що це означає для нас. Для нас це означає повна демілітаризація Російської Федерації в перспективі. Я не кажу, що це завтра буде, але перемога і їх демілітаризація. Тільки тоді Росія, ну і, скажімо,
інший режим безпосередньо. Да, там ми бачимо, як дехто з наших керівників там малює роздроблену Росію, там поділену на частини. І цей фактор, я скажу, що теж би допоміг зробити так, щоб Росія більше не воювала ні з Україною, не загрожувала всьому світу. Пане Романе, мені підказують, що ми маємо вас відпустити раніше. Я вдячна, що ви долучилися до нашої розмови. Роман Костенко, народний депутат фракції «Голос», секретар Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Верховної Ради. Пане Федоре, з вами ми залишаємось. Нам є про що ще поговорити. Федір Веніславський з нами, фракція «Слуга народу», народний депутат. В контексті, знову ж таки, от ваш колега сказав про роздроблення Росії. От чи роззброєння Росії, тут різні можуть бути сценарії. Як ви вважаєте, яку роль в цьому зіграє об'єднання країн в межах НАТО, і, зокрема, Україна в НАТО як повноправний член і як, ну, в майбутньому переможе цю війні з Росією? Ну, ви знаєте, коли розпочалася війна, ми з вами в етерах прямих обговорювали, які можливі післявоєнні гарантії безпеки, і ми там ще говорили про те, що це може бути багатосторонні, двосторонні якісь договори міжнародно-правові, які будуть гарантувати неможливість повторення те, що відбулося в минулому році. Але зараз, я думаю, вже ні в кого, ні в експертному середовищі, ні в політиків немає сумнівів, що єдиною гарантією унеможливлення повторення такої війни, такої агресії, є повноцінне членство України. Саме в НАТО. І для того, щоб ми мали можливість бути впевненими, що ніякого повторення не буде, ми маємо насамперед дійсно на міжнародно-правовому рівні домогтися демілітаризації щонайменше прикордонних територій Російської Федерації, що там на відстані 150-200 кілометрів в них не має бути тих видів озброєнь, які можуть бути застосовані проти України, проти мирних громадян України. А по-друге, я думаю, що самим ефективним засобом стримування Росії від будь-яких агресій є розуміння в політикумів народу Росії майбутнього повоєнного, що Україна може дати адекватну відповідь, причому ця відповідь не буде обмежуватися глибиною тактичною там 50-100 кілометрів, а буде здатна Україна нести такі удари по воєнним цілям на території Росії, які будуть далеко за цими межами, там 400-500 тисяч кілометрів. Оце тоді буде 100% гарантія, що Росія не посміє нападати, відчуваючи свою безкарність. А як бути з ядерною зброєю? Якою має бути ядерна безпека у світі після програшу Росії і встановлення нового міжнародного порядку? Ну, це найбільш болюче питання для наших західних партнерів, тому що якраз сценарій розвалу фрагментації Російської Федерації на кілька складових настовхується на проблему нерозповсюдження ядерної зброї. Тому що якщо Росія розпадеться, хто буде контролювати той ядерний запас, потенціал, який є на сьогоднішній день в Росії? Але я думаю, що спільними зусиллями, так само, як це було після розвалу Радянського Союзу, західні країни, європейські країни зможуть забезпечити контроль за ядерною зброєю і або призвести до повного роззброєння Російської Федерації, або передбачити надійні міжнародно-правові запобіжники, які не дозволять цій зброї поширюватися безконтрольно. Пане Федоре, я хотіла, щоб ми ще одну цитату Єнса Столтенберга з вами обговорили. Він сказав, що місце України по праву в НАТО. І в мене запитання, чому нам досі не дають, ми не користуємося. Словом, чому це право досі не реалізовано? Ну, це, знаєте, це комплексна проблема. Насамперед, я думаю, проблема пов'язана з таким міжнародно-правовим і іміджевим, і психологічним впливом Російської Федерації на наших партнерів, на країни-члени НАТО, де вони погрожували, що якщо Україна буде наближатися і інтегруватися до НАТО, будуть непередбачувані наслідки. Хоча ми зараз чудово розуміємо, що це виключно блеф, тому що вступ в НАТО Фінляндії, потенційний вступ в Швеції точно не призвів до якихось негативних наслідків. Тому я думаю, що, знаєте, ми зараз маємо результат того міжнародно-правового ставлення до агресії Російської Федерації, яка розпочалася в 2008 році, коли Грузія зазнала агресії, потім в 2014-му. І це все ті страхи, які на сьогоднішній день є, як свідчить практика, абсолютно видуманими. Тому я думаю, що бути, знаєте, треба оптимістом, але і реалістом. Я думаю, що до завершення війни, до перемоги над Росією ми навряд чи отримаємо статус члена повноцінного НАТО, але після війни іншого альтернативного варіанту забезпечення нашої безпеки точно немає. А після війни наскільки швидко цей сценарій може втілитись в життя, навіть з юридичної точки зору?
Ну, з юридичної точки зору, ви знаєте, ми ще перед війною говорили про те, що завдяки таким консолідованим зусиллям і Кабінету міністрів, Верховної Ради, Міністерства оборони, Головнокомандувача Збройних сил, ми наблизили свої нормативно-правові акти до стандартів НАТО дуже щільно, скажімо так. Ми практично інтегрували переважну більшість тих стандартів, якими керуються країни НАТО. Тому юридичних перепон на шляху до НАТО на даний момент я, в принципі, не бачу. Якщо будуть якісь рекомендації, ми їх можемо виконати дуже швидко. Все опирається у політичну волю. А політична воля буде, як тільки буде перемога наша спільна над ворогом. Пане Федоре, дякую вам за цю розмову. Дякую. Федір Веніславський, народний депутат фракції «Слуга народу», представник Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвитку. Ми говорили про візит Єнса Столтенберга в Україну, генерального секретаря НАТО, а також майбутнє України в рамках НАТО.